Ріка, бо судодняшка не рожня, закончена і векші на роботах коло звігання гаці у Вишнічеве і Муровичу, і ситуація на тих подручах стабільна, заключена на схацькі кризного штаба. Виселені жителі здравствену защиту у Доме здравля у Шидзе можуть достати і без здравствені книжочки, а їх вратання до своїх валалок іще вже не допущене, окреме до ямени, яка іще вже під воду. Вода у валалських водоводах і надалі не захаснування.